Пилипецька громада – одна з тих, що після децентралізації ще не мала центру надання адміністративних послуг. Проте органи місцевого самоврядування з початку року почали реалізовувати такий потрібний та важливий проєкт. Це дійсно номер один пріоритет, ну і депутатський корпус, і програми ми передбачили це. Це той напрямок, який ми хочемо назвати, це раз. Друге, дійсно, ЦНАПи – це є майбутнє. І з усіх громад, які зараз є 64, ну, наша громада одна з небагатьох, яка не має ЦНАПу. Тобто так вже склалося, що при об'єднанні громад нам в спадок не прийшов ЦНАП. Кошти на облаштування майбутнього дієцентру спрямували з місцевого бюджету та заручилися підтримкою профільного департаменту Закарпатської ОВА. Ми тісно співпрацюємо з обласною військовою адміністрацією, як по попередніх проєктах. Ми дякуємо наперед, то, що вони нам дійсно сприяють, допомагають як фінансово, так і методично. Тобто у всіх цих сферах у нас є тісна співпраця, є розуміння тих проблематик, які вирішуються в громаді, тому в цьому напрямку все гаразд. ЦНАП знаходитиметься у будівлі колишнього будинку культури, де на сьогодні вже функціонує поліцейський відділок. Споруда знаходиться на головній площі громади, тому кожен її житель матиме можливість швидко до неї дістатися. Цей будинок побудований ще у радянські часи. В даний час знаходиться відділ культури, відділ освіти, кабінет старости. І музична, і поліцейські на другому поверсі. На першому поверсі був зал будинку культури. В даний час роблять реконструкції. Буде СНАП, який буде обслугувати населення на території, які проживають Пилипецької громади. Це буде дуже зручно для жителів села громади. Будуть надаватися послуги населенню в зв'язку з тим, що районний центр, де є СНЕП, бувши в Міжгір'я, 20 кілометрів. Тепер люди будуть на місці і все буде для людей. Ремонтні роботи провели відповідно до сучасних норм з дотриманням принципу безбар'єрності. У центрі працюватимуть 5 адміністраторів, що надаватимуть понад 200 послуг для населення. Зокрема, планують придбати станцію для виготовлення паспортів. Станом на зараз будемо надавати близько 212 послуг. Поки що тут по штату у нас буде розміщатися 5 осіб. Це поки що, тому що це СНАП, ну, вона розвиваючася структура, тому поки що це буде 5 осіб. По документах майже все готово. Потреба у даному центрі була, тому що це вимога законодавства на даному. В рамках децентралізації центри надання адміністративних послуг повинні бути присутні у всіх громадах. Зараз адміністративні послуги для населення надають в окремих відділах, що знаходиться в адміністративних будівлях громади. Після відкриття ЦНАПу жителі Пилипецької громади зможуть отримати необхідні консультації та документи в одному місці. Адміністративні послуги надаються в кабінетному режимі в профільних відділах нашої громади. Це, ну, скажімо так, це вже минуле, а нам потрібно рухатися до майбутнього. Майбутнє – це, в даному випадку, ЦНАП. Послуги соціальної сфери, реєстрація місця проживання – це на даний момент найактуальніше, проте всіх по чуть-чуть. Роботи на об'єкті вже виконані на 80%. Півтора місяця практично внутрі все зробили. Воду, комунікації, каналізації, внутрішні роботи, підлоги, потолки – все, абсолютно все потрібне. Тому що, щоб далеко не їхати, щоб люди не витрачали час, кошти, і в селі потрібно. Зовсім скоро сучасний центр відчинить свої двері, що в свою чергу спростить доступ до адмінпослуг та розвиватиме громаду.